Знову всім привіт, шановні друзі. Доброго ранку. Так, з вами ранок на Алтаві. І нарешті ми дочекалися в нашій студії гостя. У нас сьогодні в гостях Віктор Сахно, фокусник. Доброго ранку, Віктор. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, всі чекають якогось фокуса, фокусів і не одного. А ми хочемо вас познайомити з нашою величезною глядацькою аудиторією. Віктор Сахно, розкажіть, будь ласка, з чого розпочалося ваше захоплення? Це десь захоплення почалося років десь 8 тому, якщо не більше, навіть 10 років тому. Мені десь було років 8, я був в другому класі приблизно, я грав в театрі в ПТМЗ. Театральній студії, ви маєте на увазі? Так. І там був фокусник, ми просто виступали на одній сцені. І я стояв за кулісами, і просто я бачив, як він робив ці фокуси, я побачив секрет. Я прийшов додому, якось так зацікавився, почав щось робити, почав купувати потім книжки, щось по телевізору дивитися, якісь передачі. І 4 роки сам займався цим, а потім захотів або в театральне поступати, або на фокусника. І знайшов в Києві Естрадно-циркову академію і поступив туди. Слухайте, я ніколи не задавалась питаннями, де навчають на фокусника? Тепер будеш знати, це в Естрадно-циркову академію. Є така спеціальність, як вона правильно називається? Є. Мало хто знає, всі дивуються, що можна навчитись фокусам, що є така професія. Ви за документами? Фокусник. Артист оригінального жанру. Ось так. Ранок відкриттів, так. Так. Ми з мамою приїхали в Київ. Я перший раз тоді був в Києві. Просто приїхали в академію, щоб всю інформацію дізнатися. Так. Я там показав декілька фокусів, які я вивчив, підготував вчителю своєму. І на слідуючий рік я вже здавав екзамени, щоб поступити туди. І все в мене вийшло. А що на екзамені треба було показувати? На екзамені, я показував десь хвилин 20 фокуси, програму свою. Також там акторська майстерність була, потрібно було станцювати, заспівати, щось розказати. Так як я грав в театрі, то проблем не було з цим. Так що ось так. А своїми уміннями професійними в побуті користуєтеся? Когось здивувати? Можна сказати, постійно. З друзями показуємо якісь фокуси, вони кожен раз питають, в тебе є щось нове, щось вивчив. Можу просто, люблю там гуляти по вулиці і просто підходити до людей незнайомих і просто показувати їм фокуси. І в них хороший настрій, мені потім добре. А як обираєте жертву? Просто дивлюся, можна сказати, до будь-кого підходжу, і, в принципі, всі реагують нормально, і всі дивуються, всі задоволені. Якими якостями, на вашу думку, повинен володіти справжній фокусник? Я думаю, справжній фокусник повинен бути трудолюбивим. Так. Він повинен тренуватися постійно, довго. Також справжній фокусник повинен мати, він повинен, зараз, чувство юмора. Почуття гумору взагалі ніколи. Почуття гумору, щоб розвеселити публіку, щоб, можливо, якщо щось не так, глядач нічого не зрозумів, щоб він завжди був задоволений. Розповісти якийсь анекдот. Більше не зрозуміло. І поки вони сміються. В принципі, до речі, глядачі вас коли-небудь викривали? Бувало таке, але, в принципі, рідко, дуже рідко. Я намагаюся тренуватись дуже довго, перед дзеркалом стою, щоб я сам нічого не бачив, потім показую батькам, вони мені кажуть, там, що не так. Перші судді ваші, скажімо так. Так, мої перші судді. А потім вже показую друзям, а потім вже і на роботі. На публіку. Як ставлюсь до того, що деякі фокусники викривають свої секрети? Ставлюсь до цього... Плюс чи мінус? Мінус. Чому?
Ну, я вважаю, що справжній фокусник не повинен викривати своїх секретів. Він же чарівний якоюсь мірою. Так, так, потрібно, щоб було яке-то чудо. Якесь чудо. Ну, просто так буде нецікаво. Ну, потрібно, щоб була якась... зберігати. Так, таємниця. І, ну, може, в принципі, розкрити, але якісь прості. Там, я не знаю, фокуси, але якісь складні, класичні, які ще придумали дуже, ну, дуже давно. Я вважаю, що справжній фокусник повинен тримати завжди їх в секреті. Мабуть, це правильно, дійсно. А для кого легше працювати? Для дітей чи для дорослих? От ви ж маєте певний досвід? Я вам скажу, що по-різному буває. Бувають різні діти. І дорослі бувають, як діти. Це точно. Бувають такі діти, що хочеться... я не знаю, хочеться так сказати їм, щоб вони вели себе краще. Хочу сказати, Дід Мороза не існує. Щоб вони не галасували. А бувають діти дуже такі, вони дивуються, для них їм все подобається. Бувають такі ж самі дорослі. Вони деякі хочуть розгадати фокус, вони тільки дивляться так, щоб щось помітити. А деякі просто дивляться для задоволення. І мені подобається така публіка. Ну. А люди різних професій по-різному реагують на ваші виступи? Розмовляти. Ну, взагалі, по-різному. Ну, можу сказати там, про моїх родичів. Мені казали, там, коли я поступав в академію, що фокусник – це не серйозно. Що потрібно знайти якусь нормальну професію. А потім приходять до вас додому і говорять, ну що ти новеньке вивчив? Який новий фокус? Ну, так, в принципі, там питають, а це не магія деякі? Там, ти там чарівник якийсь, використовуєш магію. Ну, а деякі сприймають нормально, деякі, для деяких це здивування, що взагалі фокусник, деякі взагалі і не чули. Ну, що є така професія. Фокусник – це від природи чи можна навчитися от з нуля? Ну, по собі, як ви вважаєте, чи у вас так з дитинства воно пішло, чи ось ну, з театральної у мене, історії? Можна сказати, ну, майже з дитинства. Я вважаю, що можна навчитись фокусам, якщо є велике бажання, але я думаю, не всі можуть стати фокусниками. Ну, потрібен ще, щоб був якийсь талант, от якась... І загадково Віктор усміхнувся. Знаєш, згадав історію, я коли малий був у дитинстві, там різні там дяді в гості приходять, фокус різні був. Дяді в гості, ну, знаєш, там або ми десь там з батьками в гостях були. Фокус був завжди один, так монетку із за вуха дістати. Оце єдиний фокус, якому я навчився. Теж якось мірує у нас фокусник, зрозуміло. Якісь курйози бували під час роботи? Що реально вас повеселило? Там голуб не з рукава, там, наприклад, з підсорочки десь вилетів. Ну, з голубом багато цікаво може бути. Наприклад. Курйози бувають рідко, але згадую останній курйоз. Це таке вперше зі мною було. У мене є номер з літаючим столиком. І я... І цей полетець? Я виступав на дні народження в Полтаві. І якраз під час цього виступу в мене столик літає. Виходить, глядач тримається за скатертину, і я тримаюсь. І в мене під час виступу падає нижня частина столу, відвалюється. Я такий дивлюся, не знаю, що робити. Ну і все переводжу в жарт. Верхні, хто ще літає. Начебто це іменинник це все робить, оці всі фокуси. Всі починають сміятися. Ну і так, все нормально. Я думаю, ніхто нічого і не зрозумів, що щось не так було. Ну, раз іменинник, на нього можна звалити, що там половина відвалилася, так, нічого так. Страшного. Ну, я думаю, що всі наші глядачі вже з нетерпінням чекають на фокус ваш фірмовий. І, можливо, не один навіть. Так. Давайте перейдемо до цієї приємної місії – порозважати здивуйте нашу аудиторію. Нас так. Та наших глядачів. Так. Добре. Рідко це говорю комусь, але здивуйте нас. Добре. Для першого фокусу мені потрібна якась купюра. Велика. Там, може, 50-100 гривень. Є? Зараз подивлюсь в кишені. Це бою в мене є. Перше сиджу на грошах. А, от так. Ти підготувалася, я знаю. Ну, так. Супер. Давайте мені. Не шкода? Ну, як вам сказати? Як сказати? 100 гривень. Все нормально. У мене є олівець. Нормально. Самий звичайний. І 100 гривень. Угу. Насправді, я цей фокус, ну,
Я його ні разу так і не показую, я тренувався тільки перед дзеркалом, але я думаю, в мене все вийде. Ви не переживайте, не хвилюйтесь. Я звертаю майже навпіл 100 гривень, і зараз на рахунок 3 будуть відбуватися чудеса. Дивіться уважно. 1, 2, 3. Ай. Ай. А є ще 100 гривень? Сергію? Не дам. Допомагає. Не дам. Ну ось дивіться, якраз посередині правий. Так. Ні, є чи немає? Та є. Ну хоча б, я не знаю, хоча б 50, дивіться, посередині. Хоча, почекайте. Так як я справжній фокусник, потрібно якось викручуватись, правда? Дивіться, уважно. 1, 2. Ну, тепер точно потрібні 100 гривень. Ну, добре, добре. Насправді, я жартував, 100 гривень цілі, все нормально. Зітхнули з полегшенням. Але це ще не все. Хочете знати секрет фокусу? Чи ні? Так. Хочете знати, в чому секрети? Усі таємниці хочуть розуміти. Я хочу не тільки монетки з вуха доставати. Я думаю, всі хочуть знати. А 100 гривень. Дивіться, беру олівець, звертаю саме таким чином 100 гривень. Зараз я вам все покажу. Протягую олівець крізь 100 гривень і показую. Насправді, олівець ніколи не розриває 100 гривень. Насправді, він просто повільно так проходить через них. А вони завжди лишаються цілими. Неушкодженими. Так, неушкодженими. Ну і зазвичай я потім 100 гривень лишаю собі на чай, але сьогодні, ну, вам, олівець, але сьогодні вам пощастило, все нормально, можете перевірити 100 гривень, перевірити олівець, що все нормально, так. Ніяких вроді, секретів. Так, не гнеться. Все добре, так? Все добре. Дай я так спробую. Клас. Як там, отак треба, так? Ой, Сергію, не наражай себе на небезпеку. Не можете потренуватися на одній гривні, я думаю. На одній. Так буде краще. Для першого разу. Так, надзвичайно цікаво, нам сподобалося. Так, ще щось підготував. Мені потрібен простір тут невеличкий. Так, так. Ну, давайте. Вийдемо з кадру і зайдемо знову. Ще один фокус для наших глядачів. У нас є окуляри, олівець, маркер. Так, для цього фокусу потрібні будуть тільки окуляри. Ще свобода потрібна? Ні, нормально. Ви також будете брати участь в цьому фокусі. Я готова. Дивіться дуже уважно. Виберіть яку завгодно руку. Ну, ось, наприклад, цю. Так, і покладіть ось сюди. Ось так. Так, тримайте. Поклала. А ви покладіть свою руку сюди. На мою праву руку. Ага. Так. Відбувається якийсь сеанс, знаєте? Так. Щось мені це нагадує. Зараз щось буде. Зараз почекайте. Дивіться. Так. Понакидали. Дивіться. Зараз. Зараз почекайте. Вам потрібно зосередитись. Так. Добре, щоб ваша енергія передалась мені. Домовились? Звичайно. Дивіться. Шановні друзі, увага! Як я люблю казати, обалдіть! Ну, я поаплодую, дійсно. Енергія трьох творчих людей під керівництвом справжнього фокусника Віктора Савченка. Це все завдяки вам. Можна перевірити окуляри самі звичайні, все нормально. Клас. Я перевірю. Все по-чесному. Ну так. Одягаєш окуляри і всі... Вам пасує. Не падає. І бачиш усіх наскрізь. Так. І покажу ще один останній фокус. І ще одна відзвітна карта. Один із моїх улюблених. Так. В мене є колода карт, але вони незвичайні. Вони абсолютно білі. Так. Ось можу показати, що вони абсолютно білі. Ну, я думаю, всі глядачі і ви, мабуть, думаєте, що можна показати з білою колодою карт, так? Я думаю, що вони там не всі білі, насправді. Ви можете потім перевірити, виберіть яку завгодно карту. Так, обираюсь. Запам'ятайте. Бачиш, там шістерка кріс. Добре, я жартую. За якою ж ознакою я маю її запам'ятати? Дивіться, в мене є маркер. Ваша задача розписатися, поставити свій підпис з якої сторони, з тієї чи з тієї, з якої хочете. От просто, що мені заманиться, можна написати. Або можете написати що завгодно, як забажаєте. Ну, добре, ось так я зроблю. Ми ж було щось таке намалювати за кривлючки, щоб важче було. Додати. Я думаю, вистачить. От на сьогоднішній поєдинок щасливу сімочку, ну добре. О. От так от. Добре, супер. Нормально? Так, нормально.
Дивіться, дуже уважно. Угу. Ваша карта. Так. Поставте ось так руку. Будь-яку? Одну. Будь-яку, будь-яку. Дивіться, дуже уважно. Ваша карта. Угу. Накривайте другою рукою. Просто так тримайте. Тримаю. І все. Так. Ваша задача в будь-який момент сказати «стоп». Угу. Та хватит. Давайте ще раз. Стоп. Стоп. Дивіться дуже уважно. Беріть маркер, відкривайте. Так. Саме звичайна карта. Ваша задача тут поставити також свій підпис. Ну або що завгодно. Що захочете. О, вісімка. Так, 7-8 у нас сьогодні. Так, 7-8. Добре. Колода нам більше не потрібна. Давайте мені цю карту. Дивіться, ваша карта з сімкою так. Внизу і ваша карта з вісімкою зверху. Дивіться, дуже уважно. 1, 2, 3. І вісімка зникає і перелітає на цю карту Опа. З сімкою. Тепер на одній карті ваші підписи. І це я вам дарую на пам'ять. Як можете перевірити, що це все по-справжньому. Можете перевірити, що карти всі... Білі, абсолютно. Дійсно, це магія. Магія сьогодні відбувається у нас зранку, дорогі друзі. Ми дуже раді вас сьогодні познайомити із такою чудовою людиною, з видатним полтавцем, не побоюся цього слова, у нас сьогодні в гостях Віктор Сахно, а фокусник. А я вже знаю, як я завершу сьогоднішній день. Дружину чимось здивувати збирається. Його половину. Точно. Точно. Чудово. Ми дякуємо вам за приємну розмову, за те, що вам ви дякую. Рано вранці прокинулися, розпочинаєте новий день разом з телеканалом «Лтава» і програмою «Ранок на Лтаві». Приходьте ще, будемо завжди вас обов'язково раді бачити. Обов'язково прийду. Обов'язково.